Андрій Левчук в зоні проведення антитерористичної операції перебував чи не від самого початку конфлікту. На схід пішов добровольцем, служив у батальйоні «Айдар». Там зарекомендував себе хорошим бійцем та товаришем. У нас мета була одна – і та, що перемога буде за нами. З цією думкою він був, він підписував контракти дважди і збирався і далі служити в армії. Тобто він був мобілізований, але він далі підписував контракти і служив. Показав себе тільки з найкращої сторони. Вадим Андрія Левчука знав ще з дитинства. Мешкали на одній вулиці та зростали разом. Каже, про те, що хлопець пішов у військо, не здогадувався. Були здивовані, ніхто про це не міг, не знав, не думав. Якось так в один момент це при мені, якби було, бо ми, от, я сусід його, пішов, ніхто його якби відговарював, нашому тобі. Ну, як хороша людина був, нічого поганого не можу сказати за нього. У серпні атовець Андрій перебував у відпустці. Разом із дружиною увечері відвідали місцеве кафе. Саме там згодом сталася бійка. Між атовцем та ще одним відвідувачем закладу виник конфлікт, який чоловіки вирішували на вулиці. Під час сварки опонент штовхнув Андрія Левчука. Той впав та вдарився головою об бруківку. Почалися оперативно-розшукові заходи по встановленню особи і місце, де міг переховуватися дана особа, яка нанесла цей даний удар. По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею 119, частиною першою, це є вбивство з необережності. Після бійки Андрій спершу перебував у реанімації. У чоловіка діагностували черепно-мозкову травму. Потім він впав у кому, до тями так і не прийшов. Волонтери кажуть, чоловік, котрий завдав травм Андрію, одразу втік до сусідньої Польщі. Правоохоронці це не підтверджують, але й не спростовують. Офіційно у нас такої інформації немає. Є оперативна інформація, офіційно у нас така інформація не підтверджена. В межах кримінального провадження вже даний запит на прикордонну службу. Тільки воно підтвердиться, ми можемо про це говорити. Андрій Левчук помер 26 серпня. Поховали атовця на новому кладовищі Славути. У чоловіка залишились мати, дружина та двоє доньок.